Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати рибу морську, яка називається дорадо. Смачна риба дорадо. Дуже смачний рецепт в духовці. Але як завжди, давайте ж розберемося, що ж таке риба дорадо. Риба дорадо має високий вміст протеїнів та дуже смачне біле м'ясо, без маленьких кісток, що робить її надзвичайно популярною. Існує дуже багато способів приготування цієї риби, які дозволяють підкреслити делікатну текстуру і чудовий смак цієї риби. Ми сьогодні будемо готувати дорадо. Це саме мій рецепт. Дуже швидкий і смачний. Мені подобається. Ця ароматна і смачна риба готується дуже швидко і просто. Для цього не потрібно нам дуже багато інгредієнтів. Спочатку готуємо подушку. Викладаємо на фользі. Перш за все цибулька. Пішла цибуля кільцями. Далі. Добавляємо. Так, цибуля пішла. Трішечки солі. І сюди викладаю, на цю подушку викладаю моркву. Знову капелюшечку. Лавровий лист. З одної сторони, у нас дві штучки дорадо, тому з одної і з іншої, де будуть лежати наші рибинки. І далі підуть наші спеції. Спеції я взяла трішечки чабрецю. Покажу навіть на цибульку, що його зовсім небагато я беру. Ми нашу рибку дорадо спочатку почистили від луски, обрали зябра і обрали всередині, почистили. Тепер я її просто посолила тільки що. Зараз покажу. Отак ось солю. Вона в мене постоїть 30 хвилин, але вже на своїй подушці. Викладаю на подушку. І всерединку мені ще подобається, я покладу сюди цибульку. Те саме і з другою рибинкою зробили. Підсолили. І викладаю її на подушку на півгодинки, щоб сіль ця її промаринувала. І далі будемо готувати в духовці. Фольга обов'язково повинна бути завернута таким човником, щоб сік наш не витікав. Будемо готувати далі в духовці 30 хвилин. Випікали ми нашу рибку при температурі 190 градусів 30 хвилин. Потім ще на 2 хвилинки я включила верхній гріль, щоб воно трішечки підсмажилося зверху, щоб з'явилася така карамельна корка. Ось така дуже смачна рибка у нас вийшла. І ви, як бачите, мої помічники чатують тут. Без нього ніяк. Дуже смачно. А зараз про корисні властивості цієї рибки. Мені дуже подобається смак і цибулі, і смак моркви. І ця морква, яка всередині, хто полюбляє, теж дуже смачно.
Готуйте з задоволенням. Риба дорадо дуже смачна, мені дуже подобається і готується дуже просто. 30 хвилин в духовці і можна навіть не додавати ніяких спецій. Це незамінний, дуже багато тут протеїнів, мінералів. Риба містить велику кількість поживних речовин та вітамінів. І саме завдяки цьому вона вважається незамінною складовою здорового харчування. Доцільно включати її у свій раціон щонайменше 2-3 рази на тиждень. Смакуйте, готуйте з задоволенням. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Дякую вам за лайки, за коментарі. Напишіть, чи смачно, чи полюбляєте ви цю рибку. І напишіть, можливо, свій рецепт. У мене є ще багато рецептів, тому будемо готувати обов'язково, з задоволенням. Дякую вам, що ви зі мною.